Ну а зараз, друзі, поговоримо про те, що відбувається на Херсонщині. Я думаю, ви вже знаєте, що там розпочався контрнаступ Збройних сил України. Але офіційної інформації поки що небагато, але це зрозуміло, тому що, як кажуть військові експерти, що гарний контрнаступ має відбуватися, як то кажуть, в інформаційній тиші. Але ж все ж таки поговоримо на цю тему з нашим експертом. У нас на зв'язку Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач Десантно-штурмових військ України. Доброго ранку, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго ранку вам. Давайте поговоримо. Так, Збройні сили України розпочали контрнаступ на півдні України. Скажіть, будь ласка, чи врятує Росію її третій армійський полк? І взагалі, на що зараз сподівається Росія, на вашу думку? Ну, безумовно, сподівання Росії існують, і існують серйозні. Вони більш-менш так не дуже занепокоєні тими видами бойових дій, які вони проводять, результатами тих бойових дій, які вони проводять на Україні, тому що вони захопили досить велику територію України, майже відсотків на 60 те, що вони планували, чи 70. В зв'язку з цим їм, безумовно, їх не дуже, я так розумію, турбує. Але це не тільки тому, що не турбує, а тому, що сили і засоби Російської Федерації теж зникають. Вони не вічні і, враховуючи наші успіхи в ході оборони держави, російські збройні сили несуть значні втрати, що не дозволяє їм сподіватися на більш високі досягнення в ході своїх операцій. Тому казати, що вони сьогодні незадоволені, тому що вони утримують значну територію і наполягають на цьому. Для цього вони проводять дуже активно, до речі, намагаються проводити заходи, які би дозволили їм з мінімальними, значить, потугами забезпечити утримання займаної території на сьогоднішній день нашої України. Про це свідчать і атаки, які вони проводять, атаки, які проводять в районі Харкова, значить, посилення ходу воєнних дій, значить, їхньої інтенсивності в ході на Донецькому напрямку, не напрямку, а в Донецькому регіоні. Ну, безумовно, це робиться не тільки з метою утримати ці території, а і ще з метою, значить, зменшити посилення сили України для того, щоб вони не могли більш активно наступати на півдні, на Херсонському напрямку. Тому, в общем-то, ситуація така, що вона недалека від стабільної, але завдяки нашим активним діям, які почали ми проводити з вчорашнього дня, значить, в зоні Херсонської, значить, області, дозволяє сказати про те, що, значить, ворог починає втрачати впевненість у собі. Про це свідчить ряд таких питань. Певності, це втрата переправ і комунікацій, які би посилювали на правому березі Дніпра їхні сили і засоби, підтримували, забирали поранених та доставляли паливо і боєприпаси. Це по-перше. По-друге, це те, що вони перетягують свій корпус, третій танковий корпус, який вони сформували в районі Муліна за Москвою, і зараз починають його витягувати в район, наближений до бойових дій. За останніми інформаціями, деякі підрозділи цього корпусу, дві батальйонно-тактичні групи, знаходяться в районі, значить, Керченської переправи. Але він не вступає в бій, я так думаю, у зв'язку з тим, що вони не визначилися, не можуть визначити, де їм достатковувати ці сили і засоби. Впевненими силами, діями Збройних сил України щодо порушення логістики і будь-якого, значить, зв'язку з правобережною Україною, де знаходяться російські окупанти, призвели до того, що угруповання російських військ знаходиться в складному стані. І тому вони не знають, поки що не вирішили, де їм, значить, ввести можливі боєздатні підрозділи цього корпусу, який тільки сформований, в битву. Для цього вони і проводять такі широкі масштабні заходи наступальних дій без рішучих цілей, для того, щоб визначитися з напрямком, куди можна посилювати, де можна, треба вводити ці їхні резерви, які вони підтягують. Якщо ці резерви навіть недостатньо готові до виконання бойових завдань, але у Російській Федерації, мабуть, нема більших сил для того, щоб на наші дії реагувати. Ви знаєте, також з'явилася інформація, що Росія з Криму підтягує техніку до Херсону. На вашу думку, чи ускладнить це контрнаступ Збройних сил України? Так, да, це може ускладнити контрнаступ на вже таких на останніх етапах, коли ми будемо майже звільняти територію, яка знаходиться на правому березі. І за рахунок чого? За рахунок того, що вони підтягнуть ударну авіацію, вибачте, більш за все вертольоти, та артилерію, яка може бити з правого берега Дніпра, підтримувати їх бойові дії на лівому березі. І тому вони будуть підтягати зараз за все артилерійські з'єднані частини, також танкові деякі, для того, щоб підтримувати їх вогнем з правого берегу Дніпра. Це один з варіантів. Також, безумовно, вони зараз активізують дію вертольотів, воєнно-транспортних, перш за все, це типу Мі-8, які будуть хоч трошки компенсувати втрату комунікацій по переправі боєприпасів, по доставці харчів чи по евакуації поранених. А вибачте, будь ласка, я переб'ю, хочу запитати вас. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективно може бути використання гвинтокрилів замість того, як вони раніше використовували переправи та мости? Так, безумовно, це ви праві, не настільки буде воно ефективно, в зв'язку з тим, що неможливо зробити постійний поток, і тому це буде в десятки разів менше. Але все рівно це буде. Я так думаю, що Російська Федерація встигла завести на територію Лівобережної України досить багато боєприпасів, про що ми бачили у вчорашніх відіках, де наші бійці захопили деякі позиції противника, і там дуже багато боєприпасів. Я думаю, що це так по всьому фронту, тому вони зможуть ще досить тривалий час триматися, я так думаю, не менше місяця, з тим боєкомплектом, який у них є. Але, безумовно, особливо, що стосується артилерії, де повищений йде розход, там потрібно буде підтримувати. А підтримувати, якщо ми отримаємо знищення всіх мостів через Дніпро в районі між правим берегом і лівим берегом, то тоді нам вдасться значно знижити їхні можливості артилерії. Їм прийдеться або доставляти вертольотами Мі-8, наприклад. І це поки можливість у них існує, ця можливість, тому що відстань від берега, правого берега Дніпра до лінії зіткнення на правобережжю сягає порядка десятків кілометрів. І це може забезпечити їм більш безпекове використання вертольотів воєнно-транспортних для того, щоб перекидати тільки через річку боєприпаси і інші матеріальні засоби. Так, вертольот не дуже багато візьме, він візьме порядка 2 тонн цих боєприпасів. Але все ж таки, якщо вони будуть масово їх застосовувати, то це буде підтримка, яку треба теж враховувати. Так, я вас почув. Скажіть, будь ласка, чи є у нас якась зброя, яка зможе, скажімо так, діставати ці гвинтокрили на той відстані, де ми зараз знаходимося, щоб збивати їх? Тому що по переправах наші артилеристи працюють дуже-дуже добре, ми це бачимо, і там росіяни намагаються створити переправу, її знищують, але ж вони, якщо вони захочуть використовувати гвинтокрили, чи можемо ми їх збивати, якщо так, то чим? Безумовно, що потрібні комплекси дальньої дії. Такі комплекси у нас є, це перш за все С-300, а всі решта, які ми маємо в Збройних силах України, вони на дальність 25-30 кілометрів максимум, а з урахуванням того, що вони повинні бути від лінії фронту порядка 5-10 кілометрів, не менше, то ви розумієте, що така дальність не забезпечує нашим військовим засобам і силам ППО впливати на польоти авіації над Дніпром. В зв'язку з цим, безумовно, треба або підтягати С-300, підключати, або треба високоточну артилерію далекобійну, яка би спостерігала через масоване застосування безпілотників саме басейн Дніпра. Тобто баражувати там і контролювати, спостерігати за перельотами через Дніпро, тому що Прилетіти то він може, але йому треба сісти і вивантажитися. А на це йому потрібно час, не менше 30 хвилин, щоб викинути 2 тонни боєприпасів з ящиками. Треба біля 20-30 хвилин потужної роботи. От. Тому в цей час можна нанести артилерійські удари по цим пунктам, де вони будуть висаджуватися. Що ж, ви знаєте, я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Хочу вам подякувати за цю розмову, друзі. Це був Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач Десантно-штурмових військ України.